Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Відео про захист ранньої черешні. Ось результат. Називаємо його Петрович. Роздивимося ближче. Ось це шпак. Ясно, що я його зараз відпущу. Але сітка працює. Зараз звільню, бо смикається. Он полетів Петрович. Значить, сітка працює. Запутався сам, запутався ніж. Хвилин 10 я його звільняв. Що мене здивувало? Думав, що сітка відлякує пташок, нічого подібного. От в цьому місці, де ягода пробилася крізь сітку, вони з'їджені шпаками. І тут так само. Тому намагайтеся, якщо накидаєте сітку, то з усіх сторін підв'язуйте внизу, бо ті ягоди, до яких є доступ, ось от таким чином шпаки прилітають і об'їдають. Тобто це все зараз їм сам, бо бачу, що вони прилетять і з'їдять. Ну хіба поправити сітку. Захищайте ваш урожай. Успіхів! Щедрих врожаїв.